ですか。Головуючий триває судове засідання, оголошую про те, що розглядається цивільна справа за позовом Плиски Олександра Івановича до Кулікова Романа Вікторовича, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору. Страхова компанія «Юнівес» про відшкодування шкоди за події внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. У судове засідання відповідно з'явилося. У судове засідання з'явився відповідно позивач, відповідач, представник відповідача. Суд пропонує представитись позивачу. Прошу. Добрий день. Добрий день. Прізвище, ім'я, по батькові. Олександр Іванович. День, місяць, рік народження? 11 грудня 1957 року. Місце вашого проживання? Місто Київ, вулиця Драгомовна, 40Д, квартира 36. Угу. Працюєте? Так. Де сам працюєте? Завідую кафедрою біології в Національному університеті імені Драгомовна. Зрозуміло. Я вам подякував. Присаджуйтесь, будь ласка. Суд пропонує представитись відповідно. Відповідачу. Куликов Роман Вікторович. Проживаю в город Борисполь, улица Глибоцька, 3, квартира 21. Родился 20 марта 1983 года. Работаю в компании «Инфокорт». Присаджуйтесь, будь ласка, представник відповідача, прошу. Сатик Роман Васильович, 14 квітня 91 року народження, зареєстрований в місті Борисполі, по вулиці Мічуріна, 2А, квартира 102. Представник Кулікова Романа Вікторовича за довіреністю. Присаджуйтесь, будь ласка, у судове засідання не з'явився представник третьої особи, яка не з'являє самостійних вимог щодо предмету спору. Страхової компанії «Юнівес». Судом ставиться питання про допустимість розгляду цивільної справи за його відсутності. Про частинність розгляду справи він, я повідомляю, повторно відповідно, двічі поспіль, як і на минуле судове засідання, так і на сьогоднішнє судове засідання, повідомлявся у встановленому законному порядку. Тож, пане Олександре, прошу, чи допустимо продовжити розгляд цивільної справи за відсутності? Але я заявляю про те, проти зйомки. Це тисне на мене психологічно. І на основі статті 6, 8 глави, це тільки до окремого ухвала суду повинна. Зрозуміло. Це питання суд сьогодні поставить. Хочу звернути увагу на те, що відповідно, що найменше клопотання таке подане, ми поки що не дійшли до стадії клопотань. Тому... Тоді я прошу до тих пір призупинити. Зйомку, поки не вирішено. Вибачте мене. До тих пір прошу призупинити зйомку, поки питання не буде вирішено. Питання ви говорите, що не вирішено. Проводиться зйомка. До тих пір прошу призупинити зйомку, поки воно не буде вирішено. Олександр Іванович, а що саме відповідно? Ви кажете про те, що відповідно... Це на мене тисне, робить психологічний тиск. Ну, ви, власне кажучи, є учасником публічного так, процесу, звичайно, і саме судочинство. Я маю право заявити свій протест. І ґрунтуючись на так, будь ласка, прошу. Стаття 6, частина 8 Цивільного кодексу. Про те, що стаціонарна зйомка дозволяється тільки за окремою ухвалою суду. Її ще не було, а проводиться зйомка. Зрозуміло. До тих пір, поки її не буде, прошу призупинити. Зрозуміло. Дозвольте заперечити. Відповідно до статті 11 про судоустрій, статус судді і частиною 3 мені дозволено проводити відеофіксацію відкритих судових засідань, тому вважаю протест недоречним. Щодо клопотання, я не подавав клопотань на проведення відеофіксації, це мені дозволено як представнику засобів масової інформації. Я подав клопотання на проведення онлайн-трансляції на сайт судової влади з відповідним додатком роз'яснення судової адміністрації, як повинна проводитись дана онлайн-трансляція на сайт судової влади, на канал на Ютубі сайту судової влади. Дякую, я закінчу.
Я перепрошую. Будь ласка, представте суду для того, щоб знати, як до вас звернутися. Новіков Сергій Леонідович, працює відеооператором газеті. Цього достатньо. Сергій Леонідович, питання наступне до вас. А зараз здійснюється фіксація стаціонарним засобом чи відповідно не стаціонарним мобільним? Ваша честь, дозвольте пояснити. Поясніть. Дана камера є портативною. Портативними камерами вважаються ті відеоприлади, які фотографують, проводять відеофіксацію, які працюють без постійного підключення живлення до електромереж і переміщаються у вільному просторі. Тож ми бачимо, що камера працює від батареї, стоїть на штативі, вона може переміщатись у вільному просторі. Хочу звернути вашу увагу на камери, які є в судовій залі, прикріплені до потолка, під'єднані до електромереж. Це є стаціонарні камери. В моєму випадку, камерою, якою я працюю, вона є портативною. Зрозумів. Тобто, все ж таки, це портативний засіб. Так, ваша честь. Зрозумів. Сергій Леонідович, присаджуйтесь, будь ласка. Олександр Іванович, ну, почекайте, будь ласка, встаньте, що до вас звертається. Я просто, чому зупинився на хвильку? Ну, для того, щоб все ж таки поставити якось хронологічні, логічні послідовності, от всі ці клопотання, зауваження. Щойно, відповідно, суд поставив на обговорення питання про допустимість розгляду цивільної справи за відсутності третьої особи. Я тоді, відповідно, перед розглядом цього процесуального питання поставлю, відповідно, на обговорення вашу процесуальну ініціативу. Але, на що хочу звернути увагу, ви маєте право на вчинення двох дій. Перше – це зауваження на дії сторонньої особи. В такому аспекті вони просто будуть занесені в журнал судового засідання і не потребуватимуть, вирішення цього, цієї ініціативи. Чи, відповідно, ви можете заявити клопотання про припинення відеофіксації судового процесу портативним засобом? Наразі, відповідно, які з двох процесуальних засобів ви обираєте? Я про припинення. Ви заявляєте клопотання про припинення. Зрозумів. Будь ласка, думку учасників процесу прошу по черзі. Ваша честь, як вірно зазначив відеооператор Сергій Леонідович, відповідно до положень частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації, як в даному випадку являється Сергій Леонідович, можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. В даному випадку частиною 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу передбачено, що учасники цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право і вказано робити записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки, відео із застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання допускаються на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб. Тобто, ну, в даному випадку ми не заперечуємо проти проведення вказаної відеозйомки на підставі ось вказаних положень. Присаджтеся, будь ласка, я вам подякував. Думка відповідно Романа Вікторовича, прошу. Я не проти зйомки. Зрозуміло. Присаджтеся, будь ласка, вислухавши думку учасників цивільного процесу, на місці ухвалився на підставі частини 8 статті 6 Цивільно-процесуального кодексу України здолані заявленого клопотання відмовити. Пане Олександре, суд вам роз'яснює. В незалежності від вашого ставлення до, власне кажучи, фіксації судового процесу, ви є учасником публічного процесу. І тому, відповідно, ви повинні зазнавати такого ж тягара і такі ж, відповідно, незручності, як і інші учасники процесу. Судочинство здійснюється, відповідно, із забезпечення гласності судового процесу. Тож, власне кажучи,
навіть згоди суду на фіксацію судового процесу саме за допомогою портативних засобів аудіо-відеотехнічних, наразі, відповідно, Сергій Леонідович не потребує. Це беззаперечне його право. Враховуючи це, підстави для того, щоб, відповідно, забороняти вчиняти ці дії головуючого просто немає. Я хочу акцентувати увагу, що суд не розглядає питання про надання чи не надання дозволу. Суд звертає увагу на те, що у суду немає права заборонити, власне кажучи, фіксацію судового процесу таким способом. Дійсно, і от дійсно Сергій Леонідович правильно зазначив про те, що відповідно вже надавались роз'яснення з приводу того, що є портативним засобом технічним, що є відповідно стаціонарним. Дійсно, сама наявність штативу не свідчить про те, що відповідно цей засіб є відповідно стаціонарним. Тобто в даному аспекті мова йде і про живлення, тобто цілий комплекс ознак, які відокремлюють один відповідно засіб від іншого. Тож, враховуючи вказані в ознаки, що цей засіб є відповідно портативним. Тобто підстав для обмеження суд не бачить. Суд повертається до розгляду попереднього питання процесуально. Так, ви маєте право. Враховуючи, що з'явились додаткові умови, я вважаю, що в такому випадку треба, щоб була третя сторона і прошу перенести засідання. Тобто ви наполягаєте? Так, в цьому випадку, якщо ведеться відеозйомка, все потрібно, наприклад, щоб всі сторони були зацікавлені, так. Іначе воно буде неповно. Будуть виникати питання, які може тільки третя сторона. Я тому прошу провести, і я особисто до них підійду, і на наступне засідання запрошую їх. Я вам подякую. Якщо вони не з'являються, я особисто до них підійду і запрошую. Зрозуміло, я вам подякував. Думку учасників процесу, прошу. У нас відсутній дійсно представник СК «Юніверс», прошу. Так, ваша честь, в зв'язку з тим, як повідомив суд, що третя особа належним чином була двічі поспіль повідомлена про час та місце розгляду цивільної справи, вважаємо, що допустимо розгляд вказаної справи за відсутності третьої особи. Крім того, хочу наголосити, що провадження у цивільній справі було відкрито ще 21.2017 року. Як передбачено цивільно-процесуальним кодексом, вказані справи розглядаються протягом 2 місяців. У випадку відкладення розгляду вказаної справи будуть порушені сроки розгляду. Тому наполягаю на розгляді. Пересаджуйтесь, будь ласка, Роман Вікторович, прошу. Я повністю согласен. Зрозуміло. Пересаджуйтесь, будь ласка. Олексій Петрович, будь ласка, оголосьте, чи не повернули суду повідомлення про вручення судової повістки? Ні, відсутні. Відсутні. Суд на місці ухвалив на підставі пункту 1 частини 1 статті 169 Цивільного процесуального кодексу України, пункту 1 частини пункту 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод відкласти розгляд цивільну справу та повторно повідомити страхову компанію «Юнівест» про час та місце розгляду цивільної справи. Роман Васильович, ви були досить вдалі. Роман Васильович. Суд оголошував про те, що ви не зовсім уважні, тому що відповідно суд оголошував про те, що страхова компанія «Юнівест» двічі з поспіль повідомлялась про час та місце розгляду справи. Це відрізняється від повідомлення про час та місце розгляду справи. Тобто, дійсно, в стану законному порядку, відповідно, паном Олексієм Петровичем надсилались, по-перше, з самого початку ухвали про відкриття провадження у цивільній справі, другий, відповідно, позов, а також приєднання до позову документи. Перше судове засідання стало підставою для відкладення розгляду цивільної справи, з тих підстав, власне, зокрема, в одній з підстав, що СК «Юнівест» так і не отримала ці документи. Крім того, ми вдруге поспіль на сьогоднішнє судове засідання з самого початку намагалися зателефонувати і направити телефонограму. Відповідно, ці спроби виявилися безрезультатними, тому відповідно, використали додатковий спосіб і повторно направили судову повістку. Проте, відповідно, повідомлення про час та місце розгляду справи, так і, відповідно, отримано, як виявилось, не було. Тобто, Роман Васильович, судова повістка надсилалась, але не була отримана. Що свідчить про те, що страхова компанія у встановленому законному порядку повідомлялась, але докази на те, що відповідно вжиті заходи мали результат і страхова компанія була повідомлена, наразі відсутні.
Також відповідно суд хотів би окремо звернути увагу на відповідно ваші доводи з приводу того, що провадження цивільної справи було відкрито 21 червня 2017 року. Це дійсно так. І дійсно, відповідно, частиною першої, частиною 2 статті 157 Цивільно-процесуального кодексу України запроваджені строки розгляду цивільної справи. І крім того, і навіть пункт 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод передбачає як гарантію і аспект права на справедливий суд своєчасне та оперативне відправлення цивільного судочинства. Проте, крім цього аспекту, є інші аспекти. Таким, до таких аспектів відноситься відповідно право бути щонайменш повідомленим про часте місце розгляду цивільної справи і право мати можливість бути присутнім в залі судового засідання. На моє особисте переконання, от ці два аспекти останніх перерахованих є більш важливішими відповідно аспектами порівняно з своєчасністю та оперативністю відправлення цивільного судочинства. Тобто, в який сенс в судочинстві, який спрямований на час, без забезпечення елементарних відповідно прав чи то юридичної, чи то фізичної особи. Присаджуйтесь. Проте з повагою відповідно до права на своєчасне відправлення цивільного судочинства вашого довірителя, суд вживатиме додаткових заходів щодо призначення наступного судового засідання якомога раніше. Суд визначається із датою наступного судового засідання. Будь ласка, подивіться, я можу запропонувати 17 годину 30 хвилин 8 листопада. Так. Якщо є перепони для явки судового засідання, я прошу вас повідомити про вказані обставини. Прошу. Це середа, окремо повідомляю. Пане Олександре, прошу. 17 година 30 хвилин 8 листопада. Це вівторок. Ви будете 8 жовтня з 8 листопада. Так. 8 жовтня, відповідно, звісно, це вівторок. А Гручі каже про 8 листопада. Це 8 листопада. Так. Я зажив дійсно. Зручно. Так. Зрозуміло. Будь ласка, пане Романе. Так, прошу, Роман Вікторович. Так. Зрозуміло. Наступне судове засідання відбудеться о 18 годині 30 хвилин 8 листопада 2017 року. Судове засідання суд оголошує закінченим. Сергій Леонідович, питання ще наступне відповідно. Ваше клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання буде розглядатись на наступному судовому засіданні в порядку, передбаченому статтею 168 Цивільно-процесуального кодексу України. На жаль, відповідно станом на сьогоднішньому судовому засіданні, до цієї процесуальної стадії, на жаль, ми ще не дійшли. Тому до розгляду клопотання ви матимете можливість відповідно здійснювати фіксацію судового процесу портативними заходами. Ну а вже за результатом розгляду ухвали вже буде вирішено питання, чи допускати, чи дозволяти відповідно онлайн-трансляцію судового засідання, чи все ж таки відповідно відмовити судовому клопотанню. Але це все буде в наступному судовому засіданні. Судове засідання суду вже закінчене. Дякую, ваша честь.